О. Я вам не завадив? Ну, я піду, напевно. Я можу його відремонтувати, будь ласка? Бо я не можу на це дивитись. Не можу? Ну, вибач, чувак. Я хотів тебе відремонтувати. Ну, я піду. До зустрічі. Всім привіт, з вами Rendy, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hogwarts Legacy. В цій серії нам треба зустрітись з нашою Натті і піти на заняття по травології. А в минулій серії ми, здається, сходили в таємну бібліотеку, знайшли там якусь книгу для нашого професора Фіга. І він там щось вирішив, щось знайшов, але нам поки що не каже. Це якась таємниця якась. Тому давайте підемо на заняття спочатку, чи що там, чи з Наттою зустрінемось. Коротше, зараз будемо думати. Так. Завдання. Що у нас тут? Підіть на заняття по травології і зустрітися з Наттою. Дівчина з Уагаду. Треба рівень 4. Ну ми підходимо. Заняття по... Давай, напевно, по травології сходимо. А потім з Наттою зустрінемось. Бо травологія зараз, ну, це по суті прокачка якась. Тому, думаю, буде логічно почати з нього. Тому пішли. Сподіваюсь, там буде щось цікавеньке. Так, і нам треба погладити кицю. Киця? А де киці? Так, почекай, там десь була киця. Ой, киця, привіт! Утім, ну, погладь. Ну, погладь її, ну, будь ласка. Який він гарний, який він сіренький. Ау. Ой, господи, налякав. Пішли. Пішли. Блін, знаєте, я хочу все-таки вдягнути нашу мантію школи, бо цей плащ мене якось збиває з пантелику. Таке враження, що ми не в Хогвартсі, що ми якийсь професор, а не студент. Інвентар спорядження, ось. Я хочу мантію Хогвартса вдягнути. Хай буде краще вона. І що тут ще є? Рукавички. Ну і хай будуть чорні. Окуляри. Ну. Ні. Будеш без окулярів. Рукоятка. Рукоятки у нас нема. Окей. Шляпка. О, господи, це якийсь гопнік. Пішли. Пішли. Ну, гра. Відвисни, будь ласка. Ну, не зависай. Будь ласочка. О, дякую. Так, нам куди? Нам сюди. Ага. Як тут гарно. Ти можеш стрибнути? Ясно. Гра не продумана. Ну. Ні, взагалі це... Ух ти. О, як це прикольно. Як це прикольно. Ну, нам треба на травологію. Текстури вирішили піти погуляти. А куди? А, ось спуск. До речі, а в цій зоні ми ще не були. Скільки серій вже граємо, а... Да. Зачинено. Нова локація. Good morning, Professor Garlic. How
wonderful it is to see you again, Lenora dear. Яка вона мила. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Нову I do троянду? look forward to growing together. Це я та троянда. How thrilling Class it bled. is to have everyone Дякую. back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber Mandragora. known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Все як завжди. Беруші. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Давай, тягни. О боже. Quickly, place your mandrake in the new pot and pat down the soil. Жесть. Як воно оре. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Ну, коротше, мандрагора як дитина. А. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, все? we'll be planting dittany at our potting А, ні, це table. не все. I wonder if hippogriffs like not grass. Поговорити з професором, ага. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Мені сподобалось. Мені сподобалось. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the Ми classroom. одразу підготувались. Wasn't easy to Ми spare готові one до at всього. such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to І що мені робити? Ага. Нам будемо саджати? Ух Dittany's ти. restorative properties make it a vital Стіл ingredient для in the горщиків. Wickenweld potion. Листя Which you цього... learned from Professor Sharp's class. Цього лікарського... Цієї лікарської рослини використовується для приготування рябинового відвару. Насіння бадьяна можна купити в магазині Чарівна брюква. Можна вирощувати в горщику будь-якого розміру. Давай. Звільнити горщик. Що, все? Ну, я посадив, наприклад. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wickenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They
do bite. Вона кусається? Ну дякую. Дякую, що попередила, блядь. Сподіваюсь, мені зараз пальці не відкусять. The best time to plant a seed is last season. Куд... The А, second best time пішли. is now. Nice work in defense against the dark arts. А, так це ти мене ведеш. Excuse me? Ну, таке враження, що це я його веду, а не він мене. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was Опа. brilliant. А, так тут чисто брати? Так, почекайте. Thank you. I nearly А put тепер Sebastian почекайте, in бо his я тут place багато myself. цього пропустив. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. You know that. Так, ну сюди йдемо. Угу. Тут нічого нема. Пішли. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Now, see that dummy? А, нам треба все це зібрати. Окей, пішли. They'll do the rest. Що, все? Levioso! А. Утримуйте таб і натисніть колючатку миші, да? Щоб відкрити кругове меню. Значить, потім натисніть таб, щоб використати. А, використати, ага. Look at that. They'll chomp on anything they can get their А. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her. It was in tatters. Он воно I'm що. sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. Що все? А, ні, Vicious не все. little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Напевно, іноді вони корисні. Так, но це манекени. Це манекен. Вже уявляю. Напевно, вони корисні. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Угу. Ну, пішли. Take your time. I'll see you back in class. Пішли. Опа! Опа! Забираємо все. А, ну тут... And with that helpful reminder as to why we should always Можна wear забрати? dragon hide Чи ні? gloves, I should А, say через 5 хвилин. О, terribly що так sorry, Mr. довго? Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Я теж від рослин багато користі. Чесно кажучи, рослини мене не цікавлять. Ну добре, давай скажемо, що багато користі. I'm eager to learn more. I'm glad. Ну, хоча мені більше магія цікавить. Subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Хоча з рослин можна ліки робити. That's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Все. Завдання закінчене. А тепер можна йти до Натти. Тільки де вона там? Так, завдання. Ось. Дівчина із Уагаду. Пішли. А, в нас якраз 6 рівень, окей. Making their new pots only cost me my... Так, ще не можна брати, да? 4 хвилини. Окей, пішли.
Далеко йти? Ой. Ну нічого, пробіжимося трошки. Lumos. Люмос. Блін, я хочу вивчити вже аватакедавру. Аватакедавра! Incendio. Accio. Акіо! Levioso. Левіоса! Левіоса, блед! Левіоса! Incendio. Accio. Акіо! Акіо! О! Якась нова локація, прикольно. There's something in there. Так, а куди мені? А, мені вниз все одно, окей, пішли. А! Левіоса! Вільгарніум левіоса! О! О. Я вам не завадив? Ну, я піду, напевно. Я можу його відремонтувати, будь ласка? Бо я не можу на це дивитись. Reparo. Не можу? Ну, вибач, чувак. Я хотів тебе відремонтувати. Ну, я піду. До зустрічі. І що це, блядь, було? Рицар трошки розпсихувався. Це було кумедно. Так, а мені взагалі куди? А, це що, хижина... Це що, будинок Хагрида? Походу, да. Да! Шкода, тільки тут Хагрида не буде. Мені взагалі не сюди, окей. How nice to see you, my young friend. Пішли. Далеко ж йди? Пу-пу-пу-пу-пу. Блін, цікаво, скоро я зможу вже... Ти що таке, можу взяти? Не можу? Можу. А, це лунний камінь. Місячний камінь. Вау. О, грибочки, забирай. Забирай, кажу. Я буду забирати все, що тут є. Все, що можна, я буду забирати, тому що, ну, блін. Хто зна, де воно знадобиться. А, він сам їх і збирає автоматично, окей. Це добре. Це радо. Це що таке? А, ми що, йдемо на стадіон для Квідіча? Бо я там бачив кульку. Кульку. Як тут гарно. Як гарно. Ну, нова локація. Чи ми тут були? Да, ми What пох... are you up to now? Що? Що? Чи це будинок Хагрида? Почекайте. Ой. Ні, будинок Хагрида це був наче отой. Біля Хогвартса. Ну Хагрид же жив. Прям під стінами. Не може бути, да? Levioso. Левіоса! Та ну блед. Левіоса! Да, в смислі? Левіоса! О! Reparo. Я хочу зробити курку гриль. Ха! Levioso. Да, блед. Левіоса сказав. Баранам. О, Левіоса. Ексендіо.
хто буде смаженого баранчика? А, він не смажений. А тепер буде This смажений. could prove dangerous if I'm not careful. Так, ось вона. It is good to see you, my friend. Радий тебе бачити, мій друг. Я теж тебе радий бачити, моя Hello, Natty. подруга. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. В мене є одна річ, яка їм потрібна. Не можу сказати. Ну. Нам сказали не розказувати. І я не знаю, чи можна їй довіряти. Чи... Не можу сказати. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Це отрадно. Сумно чути. Це може бути небезпечно. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Що, все? Ми з нею тільки поговорили і все? Ай. What's going on here? Опа. Опа, яке завдання? А ти хто? Ой! Це якась побочка чи що? Hello. Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Обожнюю підводні пригоди. Щось мені не подобається ця ідея. Diving Давай into the lake спробуємо. sounds like an adventure. Tell me more. Splendid. Ну, рано чи пізно нам треба було б йти по What do you need По- help retrieving? таким Years завданням ago, my побічним. grandfather, who fancied himself quite the Давай astronomer, спробуємо. set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace.
Мені треба подумати, ваша сім'я чимось відома? Що таке астролябія? What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially, a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. Ваша сім'я чимось відома? You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. Мені треба подумати. Ну, бо іншого Sounds вибору в мене нема. dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the Там dock. хтось плаває. It would be wonderful to have my grandfather's Ви astrolabe це, back. ви це теж бачите? Там плаває якесь I do hope створіннячко. we find the astrolabe. Ой, It аж means so FPS, much поверни, to будь our ласка. family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Блін, в мене щось з FPS якась фігня. О, все. Походу тут така зона просто, що просадки йдуть. А ні, наче вже все нормально. They must have come this way. Think! Опа. А, окей. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a dox's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student! You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! I'll have taken Uh-oh. your life before you even... I shall kill you for this when I get down! I could do this all day. Protego! Tell Rookwood to find me himself. Not going well for you. Levioso! I'd quit now, while you're still alive. Incendio! Protego! This is a fast way to get yourself killed, you... Ай, я ні. Не можу вилікувати, да? Окей. Ну, спробуємо ще раз, звісно ж. Щось трішечки я туплю. Ну як трішечки? Нічого. З ким не буває. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, де я? Stop that! Stop it, you stupid fool! Ready to scurry back to Hogwarts? Блін, я хочу його зробити, а ви такі та... О, все? О-оу. I'll watch the light go out. О, of your ні. eyes. Це що, походу, якийсь бос? В розділі колекції вашого руководства з'явився новий тип ворогів. Тут ви можете отримати цінну інформацію про ворога, наприклад, про їх слабкі місця, про їх
слабкості до деяких заклять. We can hold them off! I'm not going anywhere with you. You'll take a student over my dead body! Incendio, Accio. Ох, ніфіга собі. Ні, тільки живи, будь ласка, тільки, блін, живи. Incendio. Здохни, блядь. How embarrassing! Stop him! Всі живі? What Так, the hell збирай. just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Пепламп? Ashwinders. Victor Peplambe. Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Досліди, як цікаво. Хто така Прія? You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Мерлін? Hogwarts. Мерлін? Typical Мерлін? hard-working Hufflepuff. Brilliant Merlin potion. Manson. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. Дослідися, як цікаво. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Чудово. Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Це удивительно. Це I can see чудово. why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet. А солодка мальва в мене наче була. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just Я arrived to наче її test my купляв theory when в I одній was з so серій. rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if? The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a Давай. trunk chock full of Mallowsweet with me. А куди ми... It's just over there by А my куди tent. мені йти? А, ось, напевно, да? А в мене не було, напевно, мальви, да? Ну, хоча наче була. А, ось, напевно. This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swirl on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, Ой. and we'll see what happens. Я вибачаюсь. А, і тебе кинуть, да? А що мені робити? Щось я не зрозумів. А, ось напевно, да?
Ой. What? Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I'm curious about these pyres. І що мені робити з цим? Incendio! Merlin's beard! А! Make the pyre sink. Merlin himself would be proud. Merlin's beard! How beautiful! Вау. What a day! I can hardly believe it. І що мені робити з цим? А, до неї треба. Окей, пішли. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall Ну, return to пішли. the safety of my notes and... Блін, прикольне завдання було, мені прям сподобалось. А, це було основне завдання. Це було якесь основне завдання? Вау. А що там у нас далі по завданнях? Давайте глянемо. І напевно буду вже закінчувати. Ну, добіжимо зараз до цього завдання. Заняття по зілля варенню. Четвертий рівень. Ну, давайте туди добіжимо зараз. І будемо закінчувати серію на цьому. Проходити будемо вже в наступній. Ну, бігти аж в сам Хогвартс. This looks intriguing. Цікава місцина. Угу, є таке. Місце дуже цікаве. Ай-яй-яй-яй-яй. Тут і цікаве місце, і гарне. Я прям не можу. Особливо ввечері дуже гарно. Пішли. Яка краса. Яка краса. Так, а мені хіба не в Хогвартс треба було? Ні? Ну нічого. Нічого, трохи побігаю. Ну, коротше, мені треба бігти туди, звідки я і прибіг. Власне, окей, пішли. І в нас трошки плащ завис. Наш плащ живе своїм життям. Ну, взагалі це прикольно, що є своя фізика в предметів. Що плащ це не якась статична річ, як в деяких іграх. Ну, те, що він отак от себе веде, заходить в текстури, всіляк, ну, коротше, викаблучується всіляко. Ну, ось знову. Так, нам ще далеко? Та ні, нормально. Вже добігаємо. Пішли. Піфли. Блін, як гарно. Як гарно. Я, напевно, за кадром трохи... Хоча ні, не буду грати за кадром. Грати буду на запис тільки. Бо... Вдруг буде щось цікавеньке на запис. Ну... А я це не запишу.
Тому краще буду все записувати. О! Його відремонтували! Ура! Прикольно! Чудово! Його відремонтували. Я радий. This cannot possibly be as difficult as... Так. Нова локація. Коротше, нам треба сюди. Але туди ми підемо вже в наступній серії. А поки що я буду вже закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте подобаєчки, потискайте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте українську мову. Пишіть коментарі. І всім па-па!